Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». Продукт довголіття, нектар молодості, засіб від багатьох хворіб та страва богів. Сьогодні ми поговоримо про мед і як цей продукт використовують у терапії багатьох хворіб. Про це нам сьогодні розповість гість у нашій студії, доктор медичних наук, професор Олег Каденко. Вітаємо вас. Вітаю. Олеже Анатолійовичу, все ж таки говорять, що майже 100 грам продукту, саме меду, заміняє людині добову норму потрібних мікроелементів та вітамінів. І як часто ви рекомендуєте саме мед, продукти бджільництва у своїй практиці хворим? Ну, 100 грам – це взагалі добра справа. Ну, а меду – поза всякий сумнів. Ну, що стосовно бджільництва, то історична, притаманна, благородна справа для нашого народу. Треба сказати, що все, що пов'язане з бджілами і продуктами бджільництва, згадується в більшості монотеїстичних релігій, позитивні згадування є і в Біблії, і в Корані, і в інших документах, і бджільництво супроводжує людину протягом існування людства. І безумовно, що більша частина часу, більший період, люди використовували рослинні продукти тваринного походження в лікуванні різних хвороб в емпіричному своєму досвіді. І, безумовно, не проминули не тільки мед, а й дуже багато продуктів бджільництва. І, безумовно, є практики народної медицини, яких застосовується при багатьох захворюваннях. Світ змінився, науково-технічний прогрес дав можливість нам різними засобами впливати на механізми розвитку захворювань і досягати прогнозованих результатів, що відображено в так званій доказовій медицині. І треба сказати, що там меду і продуктів бджільництва там немає. Але був славетний період, це 20-те сторіччя, середина його, коли в окремих європейських країнах і в нашій державі також була велика мода в медиків на ці продукти, що привело до того, що була проведена низка досліджень, об'єктивних досліджень, наукових розробок і праць, що стосується продуктів бджільництва. Ну і безумовно, ті кваліфіковані лікарі, які володіють методами апітерапії, прочитали якісь книжки, і мали таку практику, безумовно, застосовують продукти бджільництва, але не в гострий період тих чи інших захворювань, не при важких і складних захворюваннях, а в період реабілітації, відновлення форми пацієнта з метою запобігання рецидивів тих чи інших захворювань. Найбільш відомий продукт – це мед, який ви згадали, і це висококалорійний продукт, який не треба перетравлювати, він практично реалізується в організмі зразу, фруктоза, глюкоза і, безумовно, багатий на силу селену споживчих речовин. Ми і до вечора їх будемо говорили всі, там десятки кислот, амінокислот, мікроелементна база, біологічно активних речей і так далі. Але на все є покази і протипокази. І я застерігаю багатьох наших телеглядачів, які не безпідставно цілком, але вважають мед його продукти панацеєю і такими, що можна вживати завжди. Ні. Зазвичай є низка протипоказів. Продукти бджільництва – це біологічно активні продукти, і вони можуть викликати і непереносимість, і алергічні реакції, і імунологічну невиправдану відповідь. Тому треба пробувати в невеликих дозах, складати свою думку, а краще всього радитись з медичним працівником, з лікарем щодо потреби вживання того чи іншого засобу. Але мед, якщо ми не будемо говорити про інші продукти, це настільки
лікарський засіб, зовсім лікарський засіб. Це елемент нашого традиційного споконвічного харчування. Дуже високовартісний елемент. Задовго до цукру основними солодощами були мед та його похідні. Зараз у нас більше уяв, що можна робити з медом, що не можна робити з медом. І якщо ви поглянете в інтернеті, то ви побачите там силу-силу рецептів, щось зварити медом, додати щось і варити його, і все. То я зразу не рекомендую це робити, тому що при нагріванні там відбуваються певні зміни і з'являється щонайменше одна не дуже корисна речовина. Тому мед дуже гріти не потрібно. Це ми говорили про харчування, а зараз ми поговоримо, як метод лікування і перспективи апітерапії. Дивимося у нашому сюжеті. Цілющу дію крилатих лікарів на організм людини використовував ще батько сучасної медицини Гіппократ. Серед основних показів до застосування апітерапії називають, зокрема, знижений імунітет, стрес, депресію, порушення кровообігу, захворювання ендокринної, нервової систем, опорно-рухового апарату, проблеми з тиском. Стародавні письмові документи Єгипту, Індії та Китаю містять згадки про застосування меду у лікуванні розладів свідомості, шлунково-кишкового тракту, обмін речовин, психічних вад. Мед дуже різний, залежно від рослин, з яких зібраний. Акацієвий – помічний для дихальних шляхів, лікування очей. Липовий має бактерицидні та патогенні властивості, рятує від застуд. Луговий – прекрасний антисептик, сприятливо діє на печінку, серце, органи дихання, шкіру. Гречаний мед – незамінний при авітамінозах і анеміях. Завдяки високому вмісту заліза він швидко відновлює сили та поповнює дефіцит корисних елементів в організмі. Лісовий мед допомагає стабілізувати тиск. Акацієвий допомагає ще й при безсонні та нервових розладах. Якщо є проблеми із травленням, обміном речовин, згадайте про конюшиновий та соняшниковий. Бджола несе на крилах нам здоров'я. Сьогодні цивілізований світ не хоче їсти цукор і лікуватися хімією. Він шукає порятунку в аптеці Божій та серед іншого обирає мед і продукти бджільництва, які тепер в усьому – в помадах, хлібі, інгаляторах, жувальних гумках, мазях, вині. Відомо сотні рецептів із застосування, зокрема, прополісу. Потужну біостимулювальну дію на організм людини має маточне молоко, змішане з медом, пергою та іншими продуктами. Воно додає нам сил і здоров'я, так само і пилок. Навіть отрута бджіл також лікує. Укус цих комах допомагає недужим із неврологічними розладами і коли потрібна рефлексотерапія. Отрута бджіл використовується в багатьох медпрепаратах, кремах, мазях, які дуже помічні від болю у суглобах, м'язах, нервових захворювань і недуг шкіри. Кажуть, вже навіть саме повітря на пасіці цілюще, сон у вулику – приємна оздоровча процедура для тіла і душі. До речі, у серпні місяці ми маємо аж 3 спаси, присвячені саме дарам природи. Це медовий спас, яблучний, горіховий. І це не тільки такі вшанування добрих традицій українцями, але це ще раз доказує, що мед та фрукти – це є невід'ємною частиною раціонального харчування, які впливають на довголіття людини. І все ж таки думка, як ваша фахівця, є темні сорти меду, є світлі сорти меду. Які краще використовувати у лікуванні? Ну, в світі виробляється десь 1 200 000 400 тонн цукру. От. Україна серед 5 найбільш потужних експортерів меду. Вибачте, меду, да. І зараз в світі широко обговорюється ситуація з тим, що достатньо багато на світовому ринку фальшованого меду. От. Це проблема у всіх країнах і у нас також. І вона буде завжди до того часу, поки цукор в 5-10 разів буде дешевше, ніж мед. Тому питаєте, який мед найкращий? Найкращий
натуральний мед гарантованого походження. Тому що, на жаль, не така вже унікальна ситуація, коли бджіл годують цукром, щось вони щось приносять, і на смак, іншим, як серйозними лабораторними апаратними методами, відрізнити його не можна. Нічого шкідливого і в цукрі нема. От. До речі, цукор, на відміну, я вже казав в одній передачі, від меду не є алергеном і ніколи не був. От. До відома наших колег, часто колеги лякають наших пацієнтів, що від цукру там алергія, не може такого бути, а від меду може бути. Так от, про властивості меду, в першу чергу, у нас був натуральний мед. Дуже рідко буває відокремлений мед. Він є, якщо люди цілеспрямовно займаються цим питанням, увозять пасіку на масиви там, акації, на масиви гречки. Ну що ж, у нас в масиві може бути рапс в масиві. Ну, з липою торгують, але ну, я не знаю місця, де у нас декілька гектарів липи є, щоб там був мономед. Але я також бджоляр, маю багато років пасіку, і мені найбільше за смаком пасує і подобається поліфльорний мед, коли в меді змішуються аромати, властивості, смаки багатьох рослин. І поліфльорний майський мед має свій смак, і літній, і восени, і так далі. Щодо тому, обирайте мед за смаком. Попробуйте всі види меду і складіть свою думку. Традиційно вважається така думка літературна, що самий цінний за смаковими якостями, за кулінарними, з того меду, що у нас є, це акацієвий мед. Високу харчову власність мікроелементну, іншу має гречаний мед. От. Ну, у нас вор нема, але гірський мед, темний гірський мед, також має дуже великі властивості, пишуть про високий протизапальний рівень. Все. Всі види меду мають не таку потужну, як ліки, але різноманітну позитивну дію на організм людини. Ми можемо чітко сказати, що якщо вживати мед з водою, чайну або столову ложку, на ніч це буде вирівнювати сон і настрій перед сном. А зранку? Якщо ми вживаємо зранку, там є інші, тут більш як його харчові властивості і біостимулююча дія, дехто його з яблучним оцетом поєднує, по відомому автору. Це все оздоровлюючі процедури, не маючи прямого відношення до лікування. Коли ми говоримо про мед і інші продукти, в ефірі згадувалось про маточкове молоко, про поліс, деякі інші, мед також, пільця, перга, пилок, перга, всі вони мають потужну біоактивну дію. В нашому організмі відбуваються різні процеси. І в кожний період нам ця стимулююча дія потрібна, тому що ще невідомо, що воно буде стимулювати. От, ніхто новотворень не відміняв. Тому ще раз нагадую, тим взятись активно, впливати з якоюсь метою на якісь процеси в організмі своєму чи близьких людей, якийсь мінімальний рівень обстеження і пораду лікаря. Хоча я цілком розумію, що світова традиція, наша національна традиція протягом багатьох віків обходитись без порад медиків. І самолікування – це теж світова традиція, бо лікарі в такому сенсі, як ми зараз їх маємо, з'явились там пару сотень років тому назад. До цього от, засовуючи ці методи, вирішувалися ці питання. На побутовому рівні, все. Але я на що хочу звернути увагу? Що продовжність життя в 1000
1900 році в Європі, не десь там, була 40 років. А ще за 100-150 років до цього середня продовжиття в Європі, де ми, наші предки жили, була 20 років. Тому коли ми відкидаємо здобутки науково-технічного прогресу в галузі медицини і охорони здоров'я, то ми цілком, можливо, можемо обрати і ті результати того лікування, про які я говорю. Тому, засовуючи продукти, треба бути пильним. Але при тому треба розуміти, що вони є. Той самий прополіс за свою анестетичну дію 17 разів потужніший новокаїна. Але в мене було не один, не два пацієнта з важкими дерматитами від прополісу через невміння його засовувати. І не один, не два моїх друзів, бджолярів і пересічних людей мали дуже шикарний гастрит від застосування прополісу. Останні роки велика мода на застосування підмора бджіл, відвару і настійки при нервових розладах, судинних розладах і так далі. І серед населення є високі дуже оцінки результатів цього, але офіційна медицина і наука з цього питання ніколи не висловлювалася. Тобто це також емпіричний досвід. То саме можна сказати про останні там, 10-15 років є велика мода створювати доміки і на стелях вуликів спати, отримуючи вібрацію, яка ніби позитивно впливає на організм, і багато людей відмічає цей ефект, але наука також про це нічого не говорить. А от щодо випарів з вулика, які там також будуть, то наші болгарські друзі проводили з цього питання низку досліджень в 70-х, 80-х роках, опубліковано. Все, що основний обсяг по апітерапії – це наукові доробки науково-дослідних закладів Болгарії. Вони є в доступі, в бібліотечні. Це цікаво почитати тому, хто цим цікавиться. А зараз ми подивимося у нашому сюжеті, як часто використовують мед у своєму харчуванні наші подоляни. Дивимося. Ви мед любите? Дуже люблю, дуже люблю. От, ну, він дорогий. Ну, нічого. Я думаю, їсти мед з холодною водою зранку, то воно і не дає повищого тиску, і взагалі гарне почуття буде. Чайну ложечку і на стакан води, і три рази так в день достатньо. Його багато теж не можна їсти, щоб не підняв цукор в крові. Люблю мед. Вже накупила меду. Багато накупила. Купила не першого, а другого меду. Тепер мені ще 2 літри купила гречаного меду. Різні меди бувають, цвіточні, от буває, має. Правда, ось зараз дуже дорогий, я ще в цьому році не покупала. Дуже хороший мед, з акації хороший. А як липа, гречка? Липа замечательна і гречка замечательна. Мед це в мене не виходить. З кухні мед, чай з малинами, якщо жаропонижаючи, а мед то для горла обов'язково. Я смородину перетираю з цукром 1:2 і теж цілу зиму в нас в баночках півлітрових зверху засипаю гірчицею, щоб не пліснявів. І от нам теж вистачає, ми не варимо варення. Якщо приймати на ніч, немножко меда, это успокаивающе, это получается сон лучший. Сейчас очень модно и очень вкусно. Мед взбивают, например, мед с прополисом взбивают. Цілу зиму мед їмо з творогом. Потом кінчається і знову закуповуємо. Прополіс купляємо, пильцу купляємо, їмо або розмішую з медом пильцу. И так ему. Очень полезен из меда медовый массаж. Это на чистое распаренное тело наносится мед и вручную тех пор делается массаж, пока не будет образовываться такая густая белая масса.
И в этом плане, чем хорош этот массаж, он улучшает кровоток поверхности кожи, улучшаются, естественно, обменные процессы в организме и самочувствие. Як вибрати якісний мед? Ну, прозрачний, щоб він не був засахаренним. Там, де цвіти більш-менш скупі на соки, тут мед краще, нектар краще. А в таких вот цветах, таких, знаете, пышных, таких влажных, из них не такой мед. Ваш напій здоров'я із меду. От щоб кожного дня от його пити. Кожного дня мені чоловік наливає водички, розводить в стакані чайну ложечку меду і чуть-чуть уксусу яблучного, іменно натурального яблучного уксусу. І натощак він приносить мені в спальню, я випиваю, а потім через півгодини, там час уже, ну скільки я просипаюся, він вже ми починаємо там чай пити чи каву. Часто використовують мед при лікуванні горла ротової порожнини. Як ви на це дивитеся, чи це правильно? Ну, з точки зору лікарів і народної медицини, і мед також позитивну дію буде мати, але є інший продукт бджільництва, який народна медицина приписує до цієї зони і що дуже допомічний. Коли качають мед, щільники вскривають, і ці кришечки називаються забрус. І от забрус, в деяких місцях кажуть збрус. От саме цей продукт вважається найбільш ефективним при лікуванні там, захворювання болі в горло. Ні, захворювання мають лікувати ліками і так далі. А якщо ми симптоматично хочемо відреагувати на першиння, біль в горлі, щось ротове порожнення, то забрус буде самим кращим засобом, він довго зберігається і може бути використаний. Часто мед використовують у саунах. Як ви вважаєте, чи правильно це? Чи можна і чи немає шкоди від цього? Ну, хто ж може заборонити використовувати щось в саунах? Там не тільки мед, там багато що використовують в саунах. Але що стосується ніякої шкоди від того, щоб намазати тіло або масаж робити з медом, бути не може. З наукової точки зору, можливість резорбції, смоктування меду, інших засобів через шкіру, вона є незначною, тому що шкіра – це захисний бар'єр. Якщо б через шкіру все попідряд в організм, то, звісно, щоб гарно з того не вийшло. Але процедура приємна, шкіра набуває кращого тургору, стає більш приємною, тактильно, тому нічого поганого в цього нема. Треба не забувати, от врачі казали, що при сильному нагріванні мед не буде таким корисним, там буде образовувати щонайменше одна некорисна речовина. Тому перегрівати мед не потрібно. І в чаї колотити його теж не потрібно. З медом варити якісь там суміші, яких в інтернеті багато, також не потрібно, тому буде інакший ефект. І, напевне, от телеглядачі хотіли ви, напевне, спитати, що є якісь думки від того, який мед має бути твердий, рідкий, густий, не прозорий. Гадкий, і не дай Бог, щоб не кристалізувався. Всі меди кристалізуються з різним темпом. Акаційовий достатньо довго не кристалізується. Решта натуральних медів мають закристалізуватись. Відсутність кристалізації меда завжди навіває певні сумніви в його властивостях. От минулого року майський мед закристалізувався, протягом місяця закристалізувався. На дні народження одного пасічника він подав мед, і всі почали казати, це тогорішній мед, як також
бджільник сказав, що людина, що має відношення до цього, сказав, ні, цього року у всіх і в мене також. Він дуже швидко закристалізувався. Коли мед кристалізується, ніяким чином не змінює його властивостей. Якщо ви хочете, щоб мед кристалізувався дуже довго, то беріть сотовий мед, мед в щільниках. Оцей при правильному зберіганні дуже довго не кристалізується і також є одним із самих корисних для вживання. Це мед в щільниках, тобто сотовий мед запечатаний. Ми вам дуже дякуємо за дуже корисні поради щодо вживання меду. І я надіюсь, що наші телеглядачі обов'язково приймуть ваші поради до уваги і будуть здоровими. Ми вам дякуємо, на все добре.